Ситуація з коронавірусом на Полтавщині погіршується. Про нові цифри, що лунали сьогодні в області. Кременчук зустрічав олімпійського чемпіона Жана Беленюка. Борги, кредити та серйозні фінансові проблеми, як то кажуть, докерувались. На епіцентр бою без правил перетворився у цю суботу наш Кременчук. Про запеклі та видовищні поєдинки. Про це не тільки у випуску «Наш час». Вітаю! Ситуація з коронавірусом на Полтавщині погіршується, повідомили на апаратній нараді в облдержадміністрації. Відсьогодні регіон умовно у жовтій зоні карантину. На остаточний вердикт державний ТБНС щодо карантинного зонування очікують з дня на день. Серед іншого, постановою має бути скасовано більшість обмежень для вакцинованих громадян. Усі подробиці – далі. Після літнього затища – стрімкий сплеск захворюваності. Обласні посадовці констатують, нова хвиля пандемії COVID-19 вже стартувала. Жовта зона – питання вирішене. Ви знаєте, що минулого тижня була прийнята постанова уряду з приводу жовтої зони епідемічної небезпеки. Ще цього тижня буде, напевно, засідання Державної комісії ТБНС, де ці зони, по-перше, будуть визначені додатково по областях. Умовно, вся Україна від сьогодні вже перебуває у жовтій зоні. Однак, ще рішенням Державної комісії ТБНС будуть уточнені, можливо, ті протиепідемічні заходи, які будуть запроваджені конкретно по кожній із областей. За словами голови Полтавської ОДА, працювати у нових умовах зможуть тільки ці навчальні заклади, де вакциновано 80 і більше відсотків персоналу однією або двома дозами. Наразі щеплення отримали 72,3% освітян області. За нашою інформацією, дитячі садочки, школи та позашкілля в середньому вакциновані на 80% однією чи двома дозами вже у 23 громадах. Перераховувати їх не буду. Лідером серед вакцинації освітян є, справедливо, до речі, Кременчуцький район. У ньому майже всі громади в середньому щепили педагогів на понад 80%. В інших громадах району, де ще немає необхідної кількості щеплень, все одно показник наближається до 80%. Серед тих, хто стали хворіти менше, медичні працівники, і це насамперед пов'язують із позитивною динамікою вакцинації. Я сьогодні, готуючись до нашого зібрання, поцікавився, що ж у нас відбувається серед медичних працівників. Тому що чи є в нас якісь сплески, таке інше, в бригадах екстреної медичної допомоги, то, слава Богу, сьогодні жодного медичного працівника у цих структурних підрозділах немає, де показники щеплення сягають близько вже 94 і більше кількості щеплень. Всього лише три медичних працівника, і то ми зараз розбираємося на первинній ланці, захворіли, наскільки вони є, і наскільки чи це носійство, чи ще там щось. Ну, такі випадки є. Тобто ми говоримо про те, що все-таки та імунна система і те, що ми зробили, і той колективний імунітет, який в колективах, і ті, які на передовій, вони все-таки захищені від того, щоб різко хворіти і мати відповідний негативний результат. Водночас зростає кількість пацієнтів у госпітальному секторі. На кисневій підтримці наразі перебувають 17 мешканців області. Нові випадки заражень активно реєструють серед дитячого населення. Те, що нас сьогодні хвилює, це сьогодні все-таки активних 87 є дітей, за весь період заболіло 2621 дитина, із них шкільного віку 74 дитини. В облдержадміністрації нагадали, що відповідно до змін до постанов Кабміну, із 20 вересня набувають чинності ковід-сертифікати двох опцій – жовтого і зеленого. Натомість на старті новації вже виникають проблеми із медичними даними. Можу говорити відкрито, відверто, виникають сьогодні, люди звертаються до нас і виникають проблеми і труднощі. Десь когось не довели, десь щось не доробили, тут треба з людьми комунікувати
і не треба їх направляти до департаменту охорони здоров'я. Якщо є проблеми, телефонуйте. Треба розбиратися на місцях, хто вводив в базу даних цю інформацію. Тому що ми знаємо, що є вже служба займається деякими нашими, в кавичках, гілками, які хочуть виписувати сертифікати так. Такого не буде, тому що все це підтягується. І, як то кажуть, не коронавірусом єдиним. На Полтавщині залишається напруженою епізоотична ситуація щодо сказу. Від початку року смертельний вірус зафіксовано у 20 тварин. На сьогодні карантинні обмеження скасовані в 17 небезпечних пунктах, а оздоровчі заходи проводяться в трьох. Омельницький сільської територіальної громади, Кремінчуцький район, там було захворювання виявлено висиця червоної. Селище Вереміївка, Семенівська селищна територіальна громада Кремінчуцького району та село Бреусівка Кизельщинської селищної територіальної громади Кремінчуцького району. Там захворювання було у безпритульного кота. Щодо постраждалих від укусів тварин на Полтавщині, то таких від початку року 1169, серед них 418 дітей. У 2021-му профілактично щеплено 166 тисяч тварин. І знов про гарячу воду, що з'явиться, ймовірно, разом із опаленням. А тим часом вартість останнього зросте. Адже міська влада вчергове планує підвищити тарифи на тепло. Затягнулись у часі ремонти кількох об'єктів, у тому числі, і не варто очікувати на швидке завершення термомодернізації, через яку стоять зачиненими дитячі садочки міста. Про це та інше запитували у міського голови журналісти міста під час онлайн-засідання виконкому. Подробиці у Альони Мальченко. На відносно невелику суму пообіцяла підвищити тарифи на тепло для містян, споживачів КП «Теплоенерго». А от для бюджетних установ та споживачів, зокрема Кременчуцької ТЕЦ, тарифи зростуть майже вдвічі. Уся справа у минулому опалювальному сезоні, коли різниця між вартістю газу, закладена у тарифі і за якою фактично купували газ, створила чималі борги усім надавачам послуг. Відтак, цю різницю швидше за усе перекладуть на населення. На засіданні виконкому про борги теплоенерго перед вагонзаводом за спожите тепло по Раківці нагадав і голова правління КВБЗ та член виконкому Максим Крамаренко. За його словами, сума нині сягає 35 мільйонів гривень, і цей борг не дає можливості підготувати теплоелектроцентраль заводу до опалювального сезону. Ми зустрічалися з Володимиром Івановичем Приходько, на цій неділі проводили ряд консультацій. Мы видим возможность погашения порядка 6 миллионов, из них сколько? 3200 где-то, да, в этом месяце? Ориентовно 3,5. Ну, ориентовно, да. 3,5 миллиона в вересне месяце и 2,5 в жовтні до початку опального сезону, до 15 жовтня. Більше суму ми знайти, на жаль, не можемо. Звертаюсь до кременчужан, які мають зараз заборгованість за спожиту теплову енергію, за гарячу воду, будь ласка, погасіть свої борги. Чималі борги за комуналку мають і бюджетні організації міста. Як збираються погашати, зокрема, борг за тепло, не повідомили. Втім, провина у великих сумах у платіжках, на думку міського голови, лежить і на директорах шкіл. Тут ті, які відповідальні, вони і прикрутити десь можуть задвижку, і можуть вікно заклеїти скотчем або пластером, або спеціальним матеріалом, а інші, у них і двері відкриті, і вікна не засклені, ну і так воно собі ведеться, тому що за тепло платить міська рада. Ми порівнювали деякі школи по однакові по площі, по року будівництва, все інше. Цифри можуть відрізнятися в рази по споживанню тепла за рік. Можна говорити і різне, що директор змусила там батьків поставити вікна чи ще щось зробити, але результат все-таки він красномовніший за ці розмови. Тому питання ще відповідальності директорів шкіл. Обіцяли до кінця жовтня, втім черговий ремонт не завершать вчасно. Цього разу мова йде про центр реабілітації для дітей-інвалідів у Крюкові, де, за словами міського голови, виникли додаткові роботи. Відтак, з міського бюджету знімають 3 мільйони гривень, але навіть з урахуванням цих коштів до кінця 2021 року роботи все одно не закінчать. Зате є надія, що довгобуд, на який перетворився ремонт приймального відділення лікарні Кременчуцької, таки дійде свого завершення до зими. Працюють люди, які займаються лінолеумом, завершують вже ці роботи, будемо зараз наносити розмітку. Працюють люди, які займаються зовнішнім упорядженням, дуже добре працює комунальне підприємство ШРБУ «Міськсвітло» і «Благоустрій», які там займаються
розв'язками, дорогами, під'їздами, парковками, зовнішнім освітленням, озелененням в тому числі. Є певне відставання у головного підрядника, якого нам подарувала чудова система «Прозоро». З нею по телефону зв'язувались, просили прибути на об'єкт сьогодні, але вона сказала, що в неї здача об'єкту в Полтаві. Це для неї важливіше. А от щодо завершення тепломодернізації у дитсадках і 28-й школі, то тут конкретної дати не назвали. Мер Малецький повідомив, працюють із ЄРДР, аби збільшити фінансування, а ще планують переглядати договори із підрядниками. З моменту розробки ПКД на ці об'єкти 2017 рік пройшло досить багато часу і деякі ціни, звичайно, змінилися, але не так, як хоче це показати підрядник. Тобто ми знаходимося зараз в переговорній процедурі постійно, проводимо наради, проводимо спілкування для того, щоб якомога швидше ситуацію зрушити з місця. З відповіді мера також виходить, що гроші за роботу з тепломодернізації Кременчуцька муніципальна енергосервісна компанія перерахувала. От тільки якій конкретно фірмі, як про те запитували журналісти, Віталій Малецький не назвав. Вочевидь, мова йде про генерального підрядника, азербайджанську компанію Art Project. КМЕК перерахувала кошти переможцю цього тендеру. Компанії, яка відповідно до умов тендеру перемогла і була відповідно і є зараз генеральним підрядником. А далі в неї вже розрахунки з її субпідрядниками виходять з її договірних відносин. Ну і лише на цьому тижні обіцяють аванс працівникам дитсадків, який ті мали б отримати до 15 вересня. 11 мільйонів на ранок було заявок заробітної плати освіти. Ми її сьогодні не закрили. Я думаю, що ми в кращому випадку її закриємо вівторок-середа, тому що надходження денні близько 2,5-3 мільйонів гривень були на цьому тижні. Дуже сподіваємося, що в середу ми все-таки освіту закриємо і далі перейдемо до інших служб. Так само про нерайдужні, м'яко кажучи, перспективи нового опалювального сезону, борги, кредити та серйозні фінансові проблеми, до яких докерувалась наша команда управлінців, говорили днями у мерії на комісії. Тож про скрутне життя-буття міських медиків, комунальників та освітян, які вчергове прохають перерозподілити гроші на свої потреби, далі у сюжеті. Чим та як будуть зігрівати оселі кременчужан? Питання, що знову-таки постало одним із перших на засіданні бюджетної комісії. У нас тариф діючий, він розрахований із вартості газу 4 тисячі гривень за кубометр, наскільки я пам'ятаю. І він був затверджений в грудні 2020 року. На сьогоднішній день вартість газу значно зросла. Тому це людей лякає, і люди не розуміють, як далі буде відбуватись. У нас через місяць, 15 жовтня, повинен розпочатись опалювальний сезон. На сьогоднішній день ситуація вкрай критична. Я її такої ситуації не пам'ятаю взагалі. Я не пам'ятаю жодного випадку, коли ситуація була така ж, як сьогодні. Наскільки я розумію, наші головні постачальники тепла не мають відповідних договорів з НАК «Нафтогазом» на поставку газу. Немає укладених договорів між КП «Теплоенерго» і ПАТ КВБЗ на поставку тепла. Є велика сума заборгованості у розмірі 3-4 мільйони. Обурюються депутати, обурюються владники, а ось що від того пересічним містянам – нічого втішного. Ситуація, яка склалась в сфері теплокомуненерго, підприємств, взагалі в сфері теплопостачання, в цьому році в Україні вона безпрецедентна. Чергове взявся розповідати головний комунальник міста і про те, що причиною того ж таки боргу комунального теплоенерго перед Крюківським вагонобудівним заводом, серед іншого, є чимала різниця у тарифах, яка може частково лягти на плечі споживачів. За минулий опалювальний період різниця між фактичною вартістю газу, яка була врахована в тарифі, і між фактичною вартістю газу, яка була на хабі, які фактично купували наші надавачі послуг цей газ, за минулий опалювальний період лише по Кременчуцькій ТЕЦ склала 143 мільйони. По КП «Теплоенерго» різниця між вартості газу, врахованій в тарифі і фактичній вартості газу, склала 13 мільйонів, і по вагонобудівному заводу – 17 мільйонів. Ця різниця по вагонобудівному заводу – 17 мільйонів буде врахована в складі тарифу. Далі ще веселіше, звісно, у лапках. Через непогашені борги усі рахунки того ж таки комунального теплоенерго може бути заблоковано. Зараз на розгляді виконавчої служби знаходиться скарга, подана вагонобудівним заводом на примусове стягнення. Там було прописано в скарзі 12 мільйонів, але по факту це 8 мільйонів саме штрафних санкцій
які вагонобудівний завод виставляє КП «Теплоенерго». Якщо ця скарга буде задоволена, то я можу зазначити однозначно, що всі рахунки КП «Теплоенерго» будуть заблоковані. Це позбавить можливості сплачувати і заробітну плату. А тим часом доволі патова ситуація складається із обігрівом шкіл, садочків та лікарень. Тут накопичені борги за минулі роки, не кажучи вже про новий опалювальний сезон. Тож підлеглі мера Малецького знову-таки скаржаться на відсутність грошей. Станом на сьогоднішній день заборгованість 38 мільйонів. Найгірша ситуація у нас в галузі освіти. У них навіть нема асигнувань до кінця року, щоб погасити ту заборгованість, яка склалася на сьогоднішній день за минулий опалювальний період. Немає, схоже на усе, за що і латати міські дороги. Тому беруть черговий кредит для шляхового ремонтно-будівельного управління під заставу комунальних приміщень. 50 тисяч на виконання заходів по нотаріальному оформленню договорів, іпотеки застави, нежитлових приміщень, які перебувають на балансі вже військово в рамках надання кредиту промислово фінансовим банком під Черепову. Ви знаєте, що також ми залучаємо і нежитлові приміщення вже військово для виконання, скажімо так, кредитної програми в рамках взаємовідносин Шерегову та Промфінбанку для виконання поточного ремонту наших кременчуцьких доріг. Вже керівники медичної галузі прохають гроші на утримання комунальної аптеки, яка сьогодні є збитковою. Але головний медик Кременчука запевняє, що заклад місту потрібен і його варто підтримувати. 884 281 гривні для поповнення статутного капіталу нашого комунального підприємства «Аптека 90». На минулій сесії було прийнято рішення депутатським корпусом про збільшення статутного капіталу, а тепер там на 1 300 000. А 884 – це поки що ті кошти, які ми можемо їм надати для того, щоб залишилася аптека на плаву, для того, щоб вони могли виплатити заробітну платню своїм працівникам, там є заборгованість за декілька місяців. Є в планах відкриття ліцензій на провадження діяльності з наркотичними знеболювальними для наших онкохворих. Ця зараз дана ліцензія є тільки у «Полтавафарм». Ви знаєте, які в якому стані зараз знаходиться комунальне підприємство «Полтавафарм». Одна аптека вже знищена в місті Кременчуці, це аптечний склад. Так само перерозподілили кошти цього дня у мерії і на інші медичні заклади, яким знову-таки не вистачає фінансування, у тому числі на заробітну плату працівникам. Наш час триває. 4 вересня пішов 8-й рік, як директор нашої телекомпанії відстоює своє чесне ім'я у безкінченних судах на території Полтавської області. Схоже, що трьом особам, які нині перебувають на лаві підсудних, так наспіх зшили обвинувачення білими нитками, що термін їх знаходження у слідчому ізоляторі, а справа стосується вбивств судді та мера Кременчука, вже давно перевершив усілякі там розумні терміни. Більше того, ресурси правосуддя Полтавщини на сьогодні здаються явно вичерпаними для цієї справи. Ось тільки 15 вересня ми повідомляли про те, що справу доправлено у суд Нових Санжар, а буквально за кілька днів змушені констатувати – ні. Питання знову зависло у повітрі, оскільки на першому ж засіданні стало відомо, чоловік однієї судді працює у обласній прокуратурі. Відтак, на думку захисту, вона може підтримувати сторону обвинувачення. Додатково мій колега заявив усне клопотання про заяву про відвід судді з інших підстав, а саме з тих, що цей прокурор Полтавської області, жінкою якої є суддя Новосанжарського суду, він приймав участь в інших пов'язаних справах і висловлював позицію прокуратури, яка не відповідала дійсності. Клопотання захисників про відвід судді було задоволено, а оскільки у Новосанжарському суді більше немає суддів для створення колегії, то справа знову вирушає у Полтавський апеляційний суд для вирішення подальшої долі. Засідання у Полтаві відбудеться вже завтра.
Ми продовжимо наш випуск. Олімпійський чемпіон у Кременчуці. Непересічна подія відбулася цієї суботи у нашому місті. Кременчук зустрічав переможця Олімпійських ігор 2020 у Токіо Жана Беленюка. Єдиного з усієї української збірної спортсмена, який завоював золоту медаль. Тож, з перших вуст про перемогу найвищого ґатунку, до якої йшов багато років, про те, чим олімпійський чемпіон планує займатися найближчим часом, ну і, звісно, як вітали Жана Беленюка у Кременчуці. Дивіться у продовження. Здрасте. Легенду привезли. Всіх вітаю. Добрий день. Раді бачити усіх. Останній раз ми були скільки років? Десь года два, наверное. Два роки назад. Два роки тому. Якраз потім я дуже вдячний Жану Вінсавичу, що була нагода. Ви бачите, приїхали сюди, тут набрались енергії, приїхали на Олімпіаду і зразу взяли золото. Перше питання до переможця Олімпійських ігор у Токіо, звісно, про здобуте золото. 5 років тому я став другим і, напевно, морально вже всі ці 5 років я готувався до того, що якщо я буду сумлінно тренуватися і виконувати це необхідно, що мені каже тренер, то я стану олімпійським чемпіоном. Супротивника, з яким я боровся, я вже знав. І якось морально я вже до цього був готовий. Просто мені треба було виконати все чітко, що я собі планував. Я хочу трошки перевести подих, хочу залікувати ту травму, яка була на Олімпійських іграх. Зараз займаюся з реабілітологом, підтримую свою фізичну форму, але накилом не виходжу. Ось. І життя покаже, якщо чесно, поки що не хочу щось прогнозувати, тому що наразі ось короткострокові плани саме такі, які я озвучив. Ну і разом із кременчуцькими журналістами унікальну можливість наживо поспілкуватись із легендою та гордістю України цього дня мали вихованці Кременчуцької школи-інтернату спортивного профілю імені Піддубного. Можна сказати, що саме у такій же звичайній невеличкій спортивній залі розпочинався і шлях до олімпійського золота Жана Беленюка. На секцію греко-римської боротьби він прийшов, коли йому було 9 років. Тож для цих юних борців Жан сьогодні – справжній натхненник. Дуже добре, що в Кременчуці за підтримки всіх людей, які вболівають за спорт, вболівають за греко-римську боротьбу, в частності, і саме на вас, молоде покоління, ми розраховуємо у майбутньому, тому що ви саме та база, яка буде через декілька років представляти наші інтереси на міжнародних аренах, в тому числі на Олімпійських іграх. У цих стінах спортивної школи-інтернату, що, до речі, незабаром стане ліцеєм, сьогодні навчається 228 учнів, як з Полтавської, так і з сусідніх – Кіровоградської, Дніпропетровської областей. Як пролунало раніше, видатного спортсмена, а вже як 2 роки народного депутата Жана Беленюка, то зустрічають вже не вперше і завжди, як то кажуть, користуються нагодою. Була проблематика по розвитку деяких видів спорту. Завдяки зусиллям Жана Венсановича Беленюка було вирішено питання по укріпленню матеріальної бази греко-римської боротьби, дзюдо, бокса, це безпосередньо. Але залишається невирішене питання нормативно-правової бази діяльності закладів спортивного профілю, тому що більша частина з них по Україні надзвичайно застаріла, не відповідає сучасним вимогам і з метою підготовки, скажімо так, належної зміни спортсменів високих досягнень треба працювати на новому європейському рівні. А для цього необхідно поновити базу велоспорту, поновити базу гребля-каноя. Нещодавно ж Кременчуцька школа-інтернат, що навчає та виховує спортсменів, потрапила до державної програми з реконструкції подібних закладів. Тепер головне, щоб ті заплановані тут доволі масштабні роботи дійсно розпочались. Це те, що стосується термомодернізації, що стосується ремонту спортивних приміщень, створення, скажімо так, багатофункціонального майданчика спортивного для занять волейболом, баскетболом, тенісом, ну і ясноріз, скажімо так, потужних 2 тренажерних залів. Уже тендер проводиться на проєкт, і вже прорахована загальна вартість цих робіт – це 38 мільйонів. Спортсмен повинен думати в першу чергу про свою підготовку, а не про те, що там щось не працює, або щось зруйновано, або там стеля, там штукатурка буде сипатися на голову, або притікає дах. І ну, ми тренувалися навіть на всеукраїнських базах, в яких тік дах, і
посеред килиму, коли ми займалися, ми повинні були розставляти відра для того, щоб всі ці краплі так, вони збиралися саме в одному місці, а не розтікалися по всьому мату. Тому ми знаємо, що це таке, і наше завдання – зробити все, щоб наступне покоління так, цього не знало. Про тернистий шлях до найвищих спортивних винагород говорив володар олімпійського золота із юними кримчуцькими боксерами. У школі боксу Жана Беленюка теж спершу засипали купою запитань, а потім ще довго не відпускали, бо, звісно, кожному хотілося із чемпіоном фото. Ну і чекали цього дня на Жана Беленюка не тільки спортсмени, але й чиновники, зокрема Кременчуцького району, через що спортивну залу довелось змінити вже на зал засідань райради. Коли ви в черговий раз завоюєте чергову золоту медаль, будь ласка, ви коли будете свого переможного гопака танцювати, ви його, будь ласка, танцюєте з прапором Кременчуцького району, який ми вам і презентуємо і даємо. Супер, це подарунок від нашої громади вам. Дякую. Мені дуже приємно тут знаходитися, тому що я і представляю на змаганнях Полтавщину, безпосередньо місто Кременчук. І дуже приємно було те, що Полтавщина взагалі ну так приємно вітала тепло своїх олімпійців, не тільки мене, а й Олександра Хижняка, і Людмилу Лузан. Олімпійського чемпіона Жана Беленюка привітали, ну і відразу згадали, що спортсмен ще й народний депутат. А тому має передати колегам та уряду, що нині найбільше непокоїть пересічну громаду – ціни на газ. Адже якщо ми зайдемо в опалювальний сезон, у нас не буде чим заплатити за тепло взимку, ми вимушені будемо якось припиняти навчання, можливо, навіть будемо і такі заходи вживати. Тому ви, як той, який є законотворцем, все-таки ви можете на рівні держави підняти це питання. Пропоную все ж таки нам сконтактуватися з вами і всі питання, які вас будуть цікавити, ви безпосередньо, я можу виступити як посередник між цими контактами. Це ви перший депутат Верховної Ради, хто після проведення чергових парламентських виборів перетнув кордон цього приміщення, Кременчуцької районної ради. Ми за це вам вдячні, і ви вже вибачайте, але ми вам від районної ради також підготували достатньо багато хотілок, як ми це кажемо, звернень щодо врегулювання ситуації з нашим статусом районних рад в системі місцевого самоврядування в Україні. Просто ну, зрозумійте, до нас ніхто не приїжджав, але ми запрошували постійно. Тому вибачте, що ми зараз навантажуємо вас не характерними для вашої постаті проблемами, це не спорт, але ви народний депутат. Я все розумію, і вже ж, ну, якщо чесно, для мене трохи дивно, тому що все ж таки у нас є депутати-мажоритарники, які повинні, як мінімум, комунікувати з органами місцевого самоврядування і перетинати поріг цього. На жаль. Ось. Тому, ну, дізнаюся, хто тут мажоритарний дивиться. Ось, і буду задавати безпосередні питання, чому він тут рідко з'являється. Закінчували зустріч у стінах райради знову-таки спільним фото із володарем олімпійського золота. До речі, як відомо, вже наша кременчуцька міська влада олімпійців ще досі не привітала. Планує те зробити аж на сесії 28 вересня. Ну а ми пишаємось нашими чемпіонами і наголосимо, Жан Беленюк пообіцяв, що до Кременчука ще неодмінно приїздить. Будемо чекати. У Кременчуці 17 вересня відбувся щорічний фестиваль Urban Business Fest. До участі у заході було запрошено відомих спікерів, а також успішних бізнесменів з різних міст України та представників іноземних посольств. Головною подією фестивалю став фінал конкурсу стартапів – нових цікавих проєктів, що потребують підтримки. Тож, 5 креативних фіналістів змагалися за головний приз – фінансування стартапу з фонду підтримки підприємництва. Програма розпочалась з панелі мерів, де висвітлювались постпандемічні умови існування бізнесу, успіхи громад у подоланні наслідків пандемії для підприємництва, нові можливості та стимули, що сприяють розвитку бізнесу. Ті проблеми, які були в малого бізнесу, ми в рамках тих можливостей, які в нас є в містах, очевидно, підтримуємо там зменшенням там орендної плати, зменшенням податків, ну, власне, живою дискусією із цим
пластом бізнесу, да, які потребують такої дискусії, поради і підтримки кожного дня. Дійсно, у нас сьогодні виклики по пандемії, по ковіду, які підкосив багато підприємств, підприємців, які переобладнали свій бізнес. З нашого боку, з боку держави, ви знаєте, отримували допомогу бізнесу, хто звертався, отримували допомогу фінансову. Кременчуцьку платформу з бізнесу відвідали представники з посольств Латвії, Литви, Словаччини, Польщі. Закордонні гості обговорювали кращі практики підтримки підприємництва, а також нові правила та умови співпраці бізнесу ЄС та України. Протягом фестивального дня успішні підприємці Кременчука та засновники стартапів ділилися історіями та секретами свого успіху. На фестивальній платформі говорили про тренди розвитку підприємництва, актуальні новини про сучасні та дієві бізнес-інструменти у сфері маркетингу, масштабування бізнесу та інвестицій. Тут бізнесмени не тільки з Кременчука, тут запорозькі бізнесмени, тут бізнесмени з Олександрії, тобто щоб вони між собою ще поспілкуватися в рамках цього форуму. Тобто була проведена дуже велика робота. Як було наголошено, комісія оцінила 12 стартап-проєктів, які вразили різноманітною тематикою ідей та креативністю. Але за результатами оцінювання виявили тільки 5 фіналістів, які змагалися за 50 тисяч гривень з місцевого бюджету на фінансування власної справи. До речі, журі, які буде оцінювати ці конкурси, це наші європейські партнери. Тобто ми забезпечуємо максимальну прозорість, незаангажованість цього конкурсу. Тобто вони будуть оцінювати з точки зору того, що наскільки їм вподобалася саме ідея цього проєкту. І вони будуть віддавати голос за ідею. Переможцем цьогоріч конкурсу стартапів, що проходили у рамках другого регіонального бізнес-форуму Urban Business Fest, став освітній проєкт «Я не тільки мама», автор якого Марина Дем'ян. Головна ідея – створити коворкінг, який буде складатися з дитячої ігрової та робочого простору для батьків. Як стверджує пані Марина, завдяки цьому проєкту жінки в декреті зможуть реалізувати себе не тільки як мама, але й як бізнес-леді. Фестиваль допомагає підприємцям у розвитку справи, а також надає можливість новачкам-підприємцям розвивати свої ідеї. Днем у свій поважний ювілей відзначила кременчуцька поетеса, членкиня Національної спілки журналістів України та спілки літераторів Славутич Ольга Пилипчук. За її плечима багатий на випробування і події життєвий шлях та любов до літературного слова, така ж сильна, як і любов до дітей. До 80-річчя талановитої поетеси відбувся творчий вечір «Стежини зоряної долі» Ольги Гладко-Пилипчук. Опалося 25 років тому колисковою на вірші Ольги Пилипчук розпочиналася популярна серед кременчуцької малечі програма «Дитинство у країні казок». Чверть століття тому, коли колискова пісня звучала в ефірі телеканалу «Візит», світ побачила дебютна збірка поетеси «Жіноча доля». Сьогодні у творчому доробку майстрині слова 54 літературні праці. Книжки мої різної тематики, дійсно різнобарвні, але говорять в народі так – коли слова встають в один рядочок, вони сплітаються у чарівний віночок. Тож давайте і ми сьогодні з вами сплетемо вінок поезії Ольги Пилипчук, яка ледь стоїть, але стоїть перед вами. Головна опора і підтримка Ольги Андріївни сьогодні – її читацька аудиторія. Поціновуючи таланту поетеси, отримали нагоду пройтися стежками дитинства і молодості авторки. Жіноча доля, хто її розкаже? Жіноча доля, хто її збагне? Землячка Пантелеймона Куліша – лауреатка 11 літературних премій, дві з яких міжнародні. За активну громадську позицію та вплив на патріотичне виховання молоді поетеса отримала почесну грамоту від Управління культури і туризму Кременчуцької міськради. Ви воістину народна письменниця. Всі ваші роботи пронизані любов'ю. Всі ваші роботи пронизані українським колоритом та любов'ю до рідної землі. Поетичні збірки Ольги Пилипчук читають у 18 країнах світу. Зокрема, вивчають українські школярі і студенти. Щоправда, як зізнається поетеса, у місті, що вже давно стало рідним, її твори, на жаль, не є частиною навчальної програми. Крім Кременчука. Бо кременчуці нема кому надрукувати. Я ж не за пенсію не друкую. Друкували багато житомиряні.
і роздавали по школам за свої кошти, чернігівці. Житомиряні я там тривалий час працювала, я почесний громадянин міста Олевськ. Чернігівщина – це моя рідна земля, де я народилась. Там вони друкували, а в Кременчуці, окрім дитячої і жіночої долі, зась. Мені відмовляли завжди чомусь. Незважаючи на усі життєві випробування, Ольга Пилипчук продовжує працювати у царині слова і плекає великі творчі плани. Кожна творча людина, кожна пише до останнього дня. Це 100%, не може не писати. Ну, це воно саме пишеться і буде писатись, я точно знаю, поки я жива, поки я є тут, на цій благословенній Богом землі. Плани є, плани не освітлюються. Ніколи творча людина ні одна, мабуть, не говорить про свої плани. Плани є, цікаві плани, і якщо мені дасть Бог часу, то я ще щось зроблю. На епіцентр боїв без правил перетворився у цю суботу Кременчук, де на льодовій арені «Айсберг» презентували нову бійцівську лігу та провели міжнародний турнір. Зважування учасників, видовищну програму та зашкалюючий адреналін від поєдинків бачила та відчула і наша Альона Маліченко. А ви готові до війни? Нову бійцівську лігу презентували в нашому місті і провели бої найсильніших бійців України та Європи на міжнародному турнірі MMA Fighting Nightstorm. Напередодні ж провели зважування бійців та прес-конференцію, де спортсмени розповіли про підготовку до турніру і настрій перед двобоями. Я немного ганяв весу, тому я навіть не встиг соскучитися по Макдональдсу, тому я почуваюся дуже круто. Президентом новоствореної бійцівської ліги є Сергій Помазунов, який спочатку кілька років тому створив клуб «Шторм», об'єднавши топових бійців. А коли таких зібралась достатня кількість, в «Штормі» вирішили, а чому б не створити ще й власну лігу. У перспективі планують турніри міжнародного рівня. Не випадково суддею штормових змагань став один із найавторитетніших реферів у світі – Марк Годард, який є суддею UFC – міжнародної спортивної організації, що проводить бої та змагання за світову першість зі змішаного стилю. Перше таке событие до такого масштабу. Да, ми плануємо це на постійній основі. Я планую десь 4 турніри в рік проводити, раз в квартал. Вот уже не где-то на третьем-четвертом турнире мы уже хотим проводить титульные бои на чемпионы лиги, поясной турнир будет со всеми регалиями. Вот. И этих чемпионов мы будем дальше продвигать в топ-промоушены мира. Сергій Помазунов переконаний, потенціал для виходу на міжнародний рівень у нас є. Потенціал у нас огромен. У нас реально, я вам без лести скажу, у нас топові бойці. В лиге у нас, поэтому я думаю, даже в ближайшее время мы как минимум одного человека увидим в UFC. Вот. Поэтому у нас очень большой. Ну, сейчас у меня как бы планы на Роберта Воробьева. Он сейчас, в принципе, самый опытный, такой 30-летний боец с рекордом 14-2. То 14 побед, 2 поражения. Посмотрим, как он завтра проведет свой бой, мы не будем загадывать. И тогда будем от этого отталкиваться. До речі, боєць Роберт Воробйов, на якого покладає надії президент ліги, свій двобій проти грузина Табатадзе виграв у другому раунді. Усього ж під час MMA Fighting Night болівальники побачили 12 видовищних поєдинків, де змагались чемпіони самбо, джиу-джитсу, кікбоксингу, адже у змішаному єдиноборстві можна поєднувати різні техніки. Відтак на глядачів чекало видовищне і подекуди жорстке дійство. Завершували вечір боями мейн-карду, тобто титульними поєдинками, де з українцями бились файтери з Киргизстану, Грузії та Сербії. Кременчужани особливо чекали на останній двобій, адже там змагався наш земляк Максим Сергєєв. Як розповів сам спортсмен напередодні, підготовка до бою забирає більше сил, аніж сам бій. Особливо, коли потрібно зігнати вагу, щоб потрапити у потрібну категорію. Найскладніший же поєдинок – це той, що попереду. Підготовка просто потребує чіткості, конкретики і часу. І від цього залежить результат. Результат повинен показати
такий, як запланований, який був запланований під час підготовки, і виступити і показати краще, що ти можеш. Серед болівальників Максима біля октагону найбільш переживала його мама. І син не підвів. Свій бій проти харків'янина Анатолія Сафронова виграв на 2-й хвилині 40-й секунді. Як запевнили організатори нової бійцівської ліги, планують проводити подібні турніри 4 рази на рік. Тож адреналінові бої в октагоні Кременчук ще побачить. На сьогодні це все. Бажаю всім вдалого робочого тижня і тільки перемог. У продовження випуску, як завжди, прогноз погоди на завтра. Тож, неодмінно залишайтесь із телеканалом «Нашого міста» і до зустрічі в ефірі. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» вівторок, 21 вересня. На заході країни у Львові, попри незначні ранкові прояснення, переважатиме хмарна погода протягом усього дня. Температура вдень плюс 10, вночі плюс 5. На півночі країни та у Києві синоптики прогнозують похмуру погоду на весь день. Починаючи з середини дня, йтиме дрібний дощ, який до вечора, ймовірно, закінчиться. Тому не залишаємо парасольки вдома. У столиці на термометрах вдень плюс 8, вночі плюс 5. І про метеоумови на півдні країни. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 9 до 14 тепла. На сході країни у Харкові, попри незначні ранкові прояснення, переважатиме хмарна погода. У день синоптики прогнозують дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На температурних стопчиках побачимо вдень плюс 12, вночі плюс 9. У центрі країни, а саме у Полтаві, похмура погода буде триматися весь день. Зранку розпочнеться дощ, який припиниться тільки ввечері. Тому не забуваємо про парасольки. Температура вдень плюс 11, вночі плюс 5. Ювелірний магазин «Султан» пропонує ексклюзивний асортимент нових колекцій, виробів ручної роботи та з натуральними каменями. Також ви можете продати своє срібло і золото за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. Вулиця Першотравнева, 28А. І про метеопрогнози у нашому місті – вівторок, 21 вересня. Отже, у Кременчуці протягом дня буде триматися хмарна погода, вночі йтиме дощ. Вранці він посилиться, але до вечора повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 9 до 11 тепла.